Святочна громадо, культ героїв святкує цілий світ. Рівно ж ми віддаємо поклін великим героям України. Сьогодні ми відзначуємо героїн жінок, котрі віддали своє життя в боротьбі за українську самостійну соборну державу. Їхні жертви простелили шлях до волі, і сьогодні ми дочекались здійснення наших мрій – вільну Україну. Клонимо голови перед маєстром жінки-героїні. Сьогодні ми зійшлися, щоб віддати їм шану і честь за найбільшу їхню жертву. Прошу встати з міст, щоб шанувати їхню світлу пам'ять. Історична пам'ять – це найсвятіша частина духового життя народу. Той, хто пам'ятає, завжди сильний. До його духового життя додається досвід минулого, досвід боротьби, боротьби і подалення, досвід змагу і витривалості, досвід самопідчення і відданості. Пам'ять повертає нас в минуле,
щоб ми могли будувати краще майбутнє. Особливо в світлі сьогоднішніх подій на рідних землях ті слова мають виняково важливий зміст. Радіємо, що наша батьківщина підноситься із колін, воскресає після довгих років поневолення і руїн. Всім нам відомо, який тернистий був наш шлях до волі, і якою дорогою ціною приходилось платити за неї. А шлях цей промощували найкращі з найкращих. Історія Україна багата на жертви і геройство. Особливими є те, що ми визвольних змаганнях нашого народу від ранньої її історії цінне місце поруч із чоловіками займали жінки. І якраз їм, тим знаним і незнаним героїням нашим, віддаємо сьогодні нашу глибоку шану і хилимо голови перед маєстатом їхнього геройства. Бо чи ж можлива була воля без їхніх святих жертвенних дій? Чому саме в місяці лютому шановуємо пам'ять жінок-героїв? Багатьох із нас відомо, в цьому буверійному, суворному, морозному місяці вкарбовані на пам'яті нашого народу дві дати. А саме 1929 рік, в якому гине геройською смертю Ольга Басера, замучена страшними тортурами в польській тюрмі. І 1942 рік, в якому гине з рук німецького окупанта талентована поетка і патріотка Олена Теліва. Ці дві вірні дочки України віддали своє молоде життя, щоб казати шлях до волі майбутнім поколінням. Ми всі свідками, що ще так недавно уряд колишнього Совєтського Союзу намагався заперечити документи, публікації, фільми про одну і найбільших трагедій людства. Великий голод в Україні 1932-33 років. Та залишилися свідчені люди, які пережили Селеконіття і які можуть їх розказати світу. Ось один із споменів, який є жахливою картиною того часу. Автор споменів Миром Долуть подає нам свідчення і змальовує потрясучий образ Соломії. Дмитра заарештували. Залишилася Соломія з маленькою донечкою. Спочатку вона ходила з дитиною на працю до колгоспу, але з часом її, як жінку засуджено, позбували праці. Дитині вступ до дитячих ясел був заборонений. Соломія з дитинкою стали ворогами народу. Опинилися у бік комуністичному перстені смерти. Соломія ходила від хати до хати, наймалася до катної роботи. Вона була горда. Вона не хотіла і не могла жебрати. З часом їжі в селі не стало, і праці для Соломії не було. Якийсь час ніхто не бачив Соломії в селі. Ми вирішили навідатися до неї. Відсунули за білим снігом двері і побачили жахливу сцену. Соломія святково вдягнена на народному одязі, з великим хрестом на грудях, висіла на свого стерка. Її дитинка лежала в ночах перед іконами, в недільному одязі, з рученятками скрещеними на грудях. На столі була записка. Дорогі сусіди, поховайте нас як слід. В хаті немає що їсти. Я не можу жити без моєї дитини, яка померла з голоду, і без мого чоловіка. Як зустрінете Дмитра, перекажіть, що я спокійно помер, думаючи про нього і нашу донечку. Дорогі сусіди, від щирого серця бажаю, що ви пережили це нещастя. Пробачте, що турбую вас. Спасибі вам за все добро, яке ви мені вчинили. Соломія. В трагедії Соломії бачимо сотні, тисячі матерів, що разом з своїми діточками померли голодьовою смертю 33-го року. Жахіття Другої світової війни, концентраційні табори, тюрми, насильне виведення з рідної хати,
Це ще один образ трагізму нашого народу, в тому і української жінки-патріотки. У вирі воєн розстрілів зумів сучасний історик записати імен всіх героїв України. Чи дозволив ворог опам'ятувати їх чин? З певністю можемо сказати ні. Дочекались ми, що на наших очах білі плями заповнюються спогадами людей, яким доля почастила залишитися живим, щоб розказати світові нашу трагедію. У своїх спогадах, у снігах далекої Інце, Орися Матишук відтворяє ще один образ жертв лінського терору і беззаконня. На жаль, досі залишаються білою плямою долі тисяч безіменних жінок, які також були кинуті в загальний котел переробку і знищення кращих людей нашого краю. Я досі бачу ті жіночі постаті, зодягнені в бушлати, з великими номерами на спинах, обвіяні вітрами обличчя, холодні очі, налиті кров'ю від важкої праці. Особливо мені запам'ятались їхні руки, яскраво-червоні, філопемно-сині, порипані до крові, окуплені, порожні, рідні, неповторні, деви, відгукніть. Як часто ще й зараз мені хочеться притулитися до вас, поцілувати ваші спрацювальні руки, низько поклонитись. Серед тисяч безправних безіменних жінок окремо віддалилися дівчата зі Львова. Усі вони трималися разом, допомагали одна одній і ділились свідками і тими делікатесами, що звідка находилися з рідного краю. Ніколи не шалились байдужими до чужого болю і горя. Вони не йшли на компроміс, не шукали легких робіт, не оббивали пороги кабінетів табірного начальства. Вже тоді в далекій Індії про них складали пісні. Їм присвячували добрі слова відомі поети, п'ячі культури. Колись, я впевнена, ці горді, мужні, славні дівчата зі Львова, закинуті за колючий дріт закону, стануть прообразом багатьох літературних творів героїв. Героїв Інти, Інта в снігових заметах, та кров'ю ляжеш у багатьох літах. Ось один з наших Лів'янок, Христинка Дякович, єдина дочка в матері. Свого часу вона закінчила Львівську музичну школу. І треба було, щоб якийсь поет з Тернопілля побачив її та замалював її світлий образ одній зі своїх поемів. Поет цей виявився ворогом народу. І зрозуміло, що і він, і герої його твори опинилися за колючим дротом. А зі Львова до неї з далеку Інту все йшли і йшли від матері листи, яких вона просила доню скоріше вертатись додому, розділити матері її самоту. Називала її своєю квіточкою, зірочкою ясною, ангелом єдиним. Ці листи читали всі. Христинка Дякович не дожила на наших днів. Мати пережила свою дочку, а скільки таких Христинок, що не дожили? Бондар Ірина, Юрчак Марія, Ящук Ольга, Нарожняк Марія, Виницька Теодозія, Склепович Марія і ще багато, багато безіменних наших землячок. Вічна їм пам'ять і слава. Колись назвуть їх поіменно, нащадки схиляться до них. А поки що вони назавжди залишились в пам'яті тих, хто з ними прийшов крізь тюрми, етапи, снігові замети, далеку Інту. Вони вірили і чекали, як у пісні співалося, що прийде час і дроти розірвуться. Час прийшов, а їх немає. Хочеться сьогодні згадати тисячі українських жінок, які дали геройську вкладу в ряди української
повстанської армії. Кожна з них переходила військовий вишкіл, бо всі вони були бойовиками і часто безвихідні ситуації розривали себе гранатами, щоб живими не постати в руках ворога і не видати друзів. Багато з них загинули геройською смертю, витривавши страшні муки поліційного совєтського НКВД і німецького гестапо. Між ними, невідомі героїнями, загинуло багато сільських дівчат і жінок, сестри, дружини та матері мука. А ось ще один образ пожертвою за квіття, який назавжди лиситься в пам'яті Софії Степанюк, яка чудом пережила і на очах якої розстріляло на лудовій кравіцівській тюрмі велике число української інтелігенції. Поміж ними в білому лікарському халаті доктор Ганну Прощинську, ідейного члена Союзу Українок, яка помагала підпільникам. Її останні слова над могилою: українці, помстіть нашу смерть і щоб на наших могилах стала вільна Україна. На очах тієї ж Софії розстріляли 17-літню Тамара Матанцюк з мамою Ганною Зліного. По їхній книгарні був зв'язковий пункт УПА. І розстріл приніс милосердний кінець мукам. В рівенській тюрмі гине також Харитя Хаманенко, яка, як згадує очевидець, з розбитим лицем і цілковито знеможена після тижневих допитів за співпрацю з УПА, виразно прошепотіла: мої дорогі, вже краще смерть, як терпіти такі знущання і нарди над собою. Коли Софію Степанюк запакували вантажне авто на виїзд до концентраційного табору в Аушвіці, Харитя Каноненко підійшла до неї, пригорнула до себе її щоку. Її сльози покотились по обличчі. Вона промовила: якщо Господь збереже вас, розкажіть про наші страждання. Хай усі українці знають, як тут гинули їхні брати і сестри. Хай ніколи не вірять жодному визволителю, а самі здобувають свої права. Місяць пізніше, 15 жовтня 1943 року, німці розстрілили цілу в'язницю, понад 400 душ. Сьогодні, коли сповнились мрії багатьох, які віддали своє життя за волю України, щораз частіше на сторінках національних незалежних видань видаються постійно прізвища героїв. Хоча б згадати Галину Диду, яка була зв'язковою пробою УМА. Впала вона в руки окупанта під час нападу на приміщення, в якому перебував генерал Роман Шухевич Чупринка, що тоді загинув. Появляються описи її мучества, тероризовання, переслідування. Також актив націоналістичного руху плекає пам'ять про іншу героїню Катерину Зарицьку, дружину цільного провідника ОУ Михайла Сороки. У відносно короткому слові неможливо відчислити імені всіх тих, які вислались в лавровий вінок безсмертної слави героїзму нашого народу. Наведено лише короткі згадки і спомини, які є підзерпленням самопожертви і глибокої любові до рідного краю. Пригадаємо 500 жінок в каторжному таборі смерті Кінгіна, які загинули розчавлені большевицькими танками, бо лавою стали проти знущань над ними і в'язнами сусіднього чоловічого табору. Це сталося в 1959 році, в другій половині 20 століття, зі всіма його прогресами. Після відбуття довгих стромків заслання повертали наші знеможені сестри
на рідну, але не рідну батьківщину. Їх ніхто ніколи не реабілітував. Вони жили поза правами громадян, часто здані на добру волю людини і друзів, позбавлені основних людських прав. Віддаючи сьогодні поклін жінкам та людям, знаним і незнаним, виринає перед нами питання, як допомогти Україні двигнутися з своїм. І помагати ми мусимо, чи то через моральну підтримку, чи у матеріальній формі. Простягаючи помічну руку Україні, віддаймо нашу глибоку честь і поклін тим, які за сьогоднішню волю віддали все своє, часто молоде життя, в тому і жінкам зрозуміло. Слава Україні!